днями на пульт зв'язку 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України Черкаської області міста Сміла надійшло повідомлення від рибалок, що четверо підлітків намагаються перепливти річку Тясмин на саморобному плоту. Діти скріпили пластикові пляшки скотчем, щоб пофотографуватись. Через хвилі і сильний вітер плід почав розпадатися. Діти хотіли доплисти до острова Кохання, але їх вітром зносило. На щастя, водолази Смілянської пошукової рятувальної групи оперативно зреагували на повідомлення від рятувальників ДСНС, та через 4 хвилини дітей змогли врятувати і доправити на берег. Рятувальники завжди попереджають про те, що відсутність елементарного батьківського нагляду може коштувати дитині життя. Все частіше діти залишаються самі і шукають розваг біля водойм, у покинутих будівлях чи недобудовах, а також в інших небезпечних місцях. Саме тому фахівці служби порятунку вкотре нагадують про наслідки ігнорування дорослими правил безпеки під час дитячого дозвілля. Наслідки, на жаль, не змушують себе довго чекати. Вода не пробачає помилок і необдуманих вчинків.